Літо – час для дитячого відпочинку. Лікарі стверджують, це повсякчас. Разом з тим, батькам школярів нагадують, варто заздалегідь подбати про медичний огляд дитини. Для першокласників він має бути комплексним. За відомою формою 086-1. Там здійснюється загальний медичний огляд лікарем первинної ланки. У певному віці є поглиблені обстеження вузькими спеціалістами. До прикладу, у 6 років дитина перед вступом до першого класу проходить додатково хірурга, окуліста, ортопеда і стоматолога. Також в певному віці є обстеження аналізу на гемоглобін. Ми перевіряємо, чи є у дитини анемія, чи все гаразд. Також здійснюється вимірювання гостроти зору, гостроти слуху. Після профілактичного огляду педіатр надасть необхідну для школи довідку, в якій, зокрема, зазначить групу для занять фізкультурою. Також під час профілактичного огляду для допуску на фізкультуру здійснюється вимірювання проби Руф'є. Це здатність дитини переносити фізичні навантаження і, відповідно, здійснюється розподіл, в якій групі фізкультури може займатися дитина. Проходять профілактичний огляд і дошкільнята. Затвердженої форми довідки немає. Педіатри оцінюють стан здоров'я малюка та надають рекомендації. То ми просто вказуємо стан здоров'я дитини, чи може вона перебувати в дитячому колективі. Якщо по стану здоров'я не може, відповідно, оформлюється рішення через лікарсько-консультативну комісію. І зазначаємо, якщо є якісь потреби по особливому догляду чи окремий режим перебування в дитячому садочку, також це зазначаємо просто фразою. Діагнози в дитячий садочок не передаються рівно, як і в школу. Варто подбати і про оновлення карти профілактичних щеплень, якщо дитина отримала нові. У нас є вимога про недопуск дітей, які не отримали щеплення згідно національного календаря, до дитячих колективів, рівно як і дорослих, до роботи або навчання у вищих навчальних закладах. Тому дитина під час проходження профілактичного огляду також має зробити акцент на тому, що всі щеплення по календарю на цей вік в неї були також виконані. Підготовку до цього навчального року слід проводити заздалегідь, нагадують педіатри. Літо – вдала пора для цього. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.